У 204-ту річницю з дня народження відомого поета Тараса Шевченка у нашому місті вже вкотре влаштували поетичний марафон. До урочистої події долучилося понад 200 городян. Вірші Шевченка та про Шевченка виконували понад 50 читців. Учасниця марафону Віра каже, познайомилася з творчістю Кобзаря ще зовсім маленькою. Наш бабушка читала на ніч. Марафон продовжує Алексеєнко Єлизавета. Вони дуже душевні, красиві, від душі. Першим на урочистій події виступив Олександр. Він прочитав вірш «Краю мій». Мені здається, що в наше время такі патріотичні мероприятия – це дуже добре. Ну, як мінімум, це нагадує людям, яка вони нація, хто вони на самом деле. І це просто робить нас більш сплоченими, що ли. А это стих Григория Бедняка «Краю мій». Он больше просто про Украину, про любовь к своей земле. Но Шевченко там тоже играет определенную роль. Там он упоминается. Як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали. Анастасія Білоусова читала на поетичному марафоні вірш Тараса Шевченка «Зацвіла в долині». Каже, почала вивчати творчість Кобзаря ще в дитинстві. Дуже відданий Україні. Ось це мені в ньому подобається дуже. Він не боявся висказувати свою думку, він не боявся поганих думок про себе. Приєднався до урочистостей і представник громадської організації війська Запорізького низового Сергій Карноза. Каже, прийшов віддати шану відомому українцю. Ну, сьогодні свято кожного українця, кожної людини, яка вважає себе українцем. Для нас Тарас Григорович Шевченко – це духовний батько, це людина, взагалі, яка нас фактично зробила нацією. Зробила з нас спільноту. В різних районах люди навіть не розуміли один одного. А коли в кожній хаті, навіть в селах, з'явився Кобзарик, і люди читали Кобзаря українською мовою, шевченківською мовою, оце нас всіх об'єднало в одну націю, ми стали розмовляти українською мовою. Завершилась урочиста частина покладанням квітів до пам'ятника Тарасові Шевченку. Ольга Михайлова, Іван Пономарьов, новини 51-го.